школе. Він старається. А, він збіра людей. Він так цікаво лісе. У нас не біля цієї ягуани. Показати, як писати. Він так ліс. Як дракон настоящий. Ага. Таке м'ясо їс. Ще воду. Дивися, як вона їсть. Подивися, як та ягуана їсть. Скорпіон. Вона не отрує. По мільйон. Саша, дивись, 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 він думає, що ти... Твоя? Дай п'ятерку, он каже, дай п'ятерку, дай п'ять, дай п'ять, дайте п'ятерочку, дайте п'ять, говорит, дайте п'ять. Хочу выйти. Ира, что ты за ящик? Я занята, потом... Ира, смотрите, какие были динозавры, кстати. Да, хамелеон.